Руководитель гражданского корпуса «Азов-Крым» Станислав Краснов остается под стражей. Сегодня Шевченковский райсуд столицы должен был рассмотреть ходатайство СБУ и прокуратуры о продлении срока содержания азовца еще на 2 месяца. Однако один из адвокатов, Андрей Мамалыга, на заседание не пришел. Говорит, узнал о суде на час позже назначенного времени. Во время суда другой адвокат Краснова, Оксана Мельник, усомнилась в компетентности прокурора Андрея Сватка. Краснова подозревают в государственной измене и организации теракта. Заседание перенесли на завтра. Шановний головуючий, перевірив повноваження процесуального керівника Сватка. Оскільки ми знаємо, що була реорганізація прокуратури, у відповідності до закону про прокуратуру, частина 3 стаття 8 передбачає, що структура Генеральної прокуратури утворюється департаменти, відділи, управління, а також Генеральна інспекція. На сьогоднішній день всі прокурори Генеральної прокуратури, оскільки оці відділи, управління, департаменти не створені, виведені поза штат. У відповідності до статті 37 КПК України призначення прокурора відбувається на підставі керівником відповідного органу. Наскільки мені відомо, позаштатний працівник прокуратури, хоч він і є прокурор, не є процесуальною особою. Тому невідомо, чому Сваток зараз перебуває в залі судового засідання. На даний час ми знаходимося, як це можна сказати, поза штатом. Нового наказу на призначення мене до даного департаменту та управління по нагляду за слідством Служби безпеки України немає. Вашись, просто законодавчо не врегульоване це питання. Поняття виводу за штат, в законодавстві цього немає. Тобто я фактично не звільнений, я є працівником Генеральної прокуратури, але не призначений на конкретну посаду. Я зараз знаходжусь на так званому спецпосту. Це камери, які були призначені для тих, хто засуджений до смертної кари. Там неможливо не зайти, не вийти без опору повноважного, який прикріплений. Як правило, цей опору повноважений не приходить взагалі там днями. От нещодавно зовсім мене закрили на 4 дні, не відкривали взагалі. Як вони сказали, вони загубили ключі, хоча насправді це просто був пресінг черговий. Там квадратура цієї камери 7 квадратних метрів, хоча відповідно до норм на людину повинно не менше 5 квадратних метрів бути. Там ми вдвох знаходимося.